У Донецькому юридичному інституті навчаються майбутні правоохоронці. У таких учбових закладах має бути певний психологічний супровід. Тим паче студенти інституту переважно є переселенцями із зони АТО. Викладачі взяли участь у тренінгу для активної громади, та їх психологічний проєкт профінансувала британська рада. У нас вуз зі специфічними умовами. Велику роль грає психологічна составляюча підготовки поліцейських. Это первый аспект, потом мы должны их подготовить к будущей жизни, к будущей работе в трудных условиях. Завдяки фінансуванню в інституті тепер є спеціально облаштована кімната для психологічних тренінгів. Першими випробували на собі психотренінгові технології журналісти Кривого Рогу. Таким чином медійники дізналися один про одного багато нового. Психолог в подальшому буде не тільки проводити заняття, а й випускати відповідні посібники. Подібної окремої кімнати з фліпчартом та екраном викладачам для роботи дуже не вистачало. Не було місця, не було кабінету психологічного, не було можливості, де працювати і з співробітниками, і з курсантами, студентами, тобто спеціально влаштованої кімнати. Нам приходилось працювати в аудиторіях, на кафедрах, це не є дуже зручно, це зовсім не ті умови, які повинні бути за умов комфортного проведення тренінгу. Наостанок журналістам показали гуртожиток для студентів готельного типу, який також профінансувала британська рада. Є ще й інші проекти від Донецького інституту, але про них розповімо згодом. Наостанок всі присутні ЗМІ отримали подяки за співпрацю з навчальним закладом. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.